Інколи, щоб висловити свою любов до когось, простих слів та дій не вистачає. Саме тому на світ почали з'являтися пісні та вірші про любов. Привіт, мене звати Вікторія Врамчук. І давайте сьогодні разом будемо насолоджуватися словами кохання. Багато хто знає дослідження про 5 мов кохання людини. Одна з цих мов – це висловлення любові за допомогою слів. Люди, які легко кажуть іншим про свої почуття та очікують на те саме від своїх близьких – це аудіали. Їм важливо сприймати реальність за допомогою звуків. Шум та музика, вуличні уривки розмов, цитати з фільмів – все це міцно закарбовується в пам'яті аудіалів. Саме тому таким людям винятково легко пояснювати, що вони відчувають. Можливо, саме аудіали склали найбільше пісень та віршів про кохання. З давніх давен люди висловлювали свої почуття за допомогою слів та музики. А вже в 11 столітті з'явився такий жанр, як серенада. Якщо говорити про складання пісень, то перше слово, яке спадає на думку – це серенада. В італійській мові є слово «серената», що означає «ясний» або «відкритий». Вважається, що саме від нього походить назва жанру. Чути в слові «серенада» і відгомін латинської мови. Слово «сера» або «пізній» вказує на те, що ці пісні виконували ввечері. Отже, серенада – це буквально спів «Просто небо» у вечірній час. Що ж робить серенаду такою особливою? Її мелодія сповнена почуттями, а музичний мотив відрізняється гнучкістю. Все це і змушує заслуховуватися серенадами. Цей жанр зародився в епоху середньовіччя. Він асоціюється з рицарями, які гордо освічувались красуням тієї епохи. Але де ж шукати витоки серенади? А я вам відповім – в сонячній Італії та Іспанії. Саме там під палкими променями сонця були виконані перші пісні. Навіть в наші часи на півдні Італії щорічно проходить фестиваль серенад. Під час фестивалю 5 дівчат на балконах слухають пісні у виконанні своїх коханих. Але заспівати серенаду недостатньо. Після свого виступу юнаки підіймаються на балкони і дарують своїм дамам червоні. Воні троянди. Але насправді в 21 столітті мало хто готовий зважитися на такий вчинок, як виконання серенади. Саме тому сучасні співаки та музиканти складають пісні про любов за стандартами віку технологій. Любов – це одна з найголовніших тем, про яку співають люди. І не обов'язково бути професійним виконавцем, аби заспівати коханій людині. Те ж саме можна сказати і про вірші зізнання. В наш час вони не найбільш популярні, але про них також не варто забувати. Вірші про любов найбільш популярні. Їх люди писали один одному протягом багатьох століть. Тема любові була популярна і серед українських письменників. Про неї писали і Ліна Костенко, і Максим Рильський, і Тарас Шевченко, та Іван Франко. Проте і сьогодні ми можемо здивувати близьких людей теплими словами. Для цього достатньо взяти свій смартфон і відправити віршик у формі повідомлення. Найчастіше, однак, в наші дні вірші зізнання можна побачити 14 лютого, в День Святого Валентина, коли люди дарять один одному старанно підписані листівки. Як бачите, не обов'язково бути поетом чи музикантом, щоб зізнатися у коханні близькій людині. До того ж, це буде доволі таки оригінально та цікаво. А я нагадую, з вами була Вікторія Врамчук. До нових зустрічей, па-па!